завдяки ініціативі якраз волонтерів, нашої ініціативи, губернатором паном Романом Лазарюком була почута ідея щодо доцільності створення перевалочно-логістичного центру. Ми місяць вже тому назад це мозгували, це питання, і приємно було, що минулого понеділка в адміністрації президента губернатор сказав, лише обговорювалися це питання, а вже в п'ятницю ми з десантом, волонтерський десант, скажімо так, на чолі з Романом Мандзурюком були на Харківщині, де нас люб'язно прийняли в Ізюмському місті Ізюмі, де був сам губернатор пан Балута Харківщини, де голова Ізюмської адміністрації була, і нас там люб'язно зустріли, нам доставили приміщення. І я хочу сказати, що завдяки всім нашим зусиллям з цієї п'ятниці, це було 12 вересня, Чернівецький координаційний центр з надання матеріально-технічної допомоги військовим, які перебувають в зоні АТО, розпочав роботу в місті Ізюмі перевалочно-логістичного центру, метою якого є, перше, більш оперативніша, більш адресна однозначно доставка всіх видів допомог, які йдуть звідти з Чернівецької області для наших хлопців. У нас є кілька задач, крім цього, одне з серйозних, думаю, напрямів, що люди будуть, певні уповноважені особи, будуть зустрічати там вантажі, тобто ті посилки, які передають батьки, можуть прямо відправлятись, будуть на нову пошту, відділення нової пошти в місті Ізюмі, і наші люди будуть там зустрічати ці посилки і, ну, скажімо так, дуже в короткий термін доставляти їх нашим хлопцям.